земли подвернемой, вот так же злюю сотворителю и сказал, радість за того, що ми дійсно відстоювали Україну, що перемогу нанали Януковича, а сумність за того, що гинуть далі наші хлопці, не розслідувані злочини на Майдані, злочинці багато повтікали, і на превеликий жаль, уряд не виконує вимоги Майдану і народу. Засмучує те, що до цього часу ніхто не покараний за ці смерті, за те, що загинули люди, і продовжується війна, продовжуються ці події, які нас зараз в країні, які, звичайно, засмучують. Звісно, так як сина ж мені жалко, але я відчуваю, може нам покраще буде життя. У нього залишилось двоє дітей, дасть Бог їм, буде краще жити.